До нас долучається голова Одеської військово-обласної адміністрації Олег Кіпер. Вітаю. Добрий день. Добрий день. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, нам про нову ворожу атаку, яка відбулася сьогодні. Що атакували росіяни цього разу? Сьогодні вже сьому добу, як росіяни атакують Одесу, а саме сьогодні росіяни приділили максимальну увагу на портову інфраструктуру. І на протязі 4 годин не призупинялися пуски шахедів в наш бік, і частина з них була збита, але, на жаль, були влучання. Росія намагається заблокувати повністю експорт зерна нашого та змусити світ голодувати і залишити 400 мільйонів населення просто без хліба у світі. Були повідомлення зранку про те, що в деяких районах Одещини почало зникати світло. Розкажіть, чому це відбувається і взагалі яка ситуація з критичною інфраструктурою, з постачанням світла, води до жителів Одеси та регіону? Про цей випадок, який ви говорите, це технічні були перебій світлом. На даний час повністю Одеса забезпечена світлом, водою, все працює, все є. Крім пошкодженої інфраструктури, розкажіть, в якому стані потерпілі, тому що надходили повідомлення, що вони є, і стан деяких стабілізовували, що на тепер? Внаслідок нічної атаки, у нас, ви зазначили, що 6, вже маємо цифру 7 потерпілих. На даний час один в важкому стані, один в середньому і троє легких, двоє не госпіталізовувалися, тобто відмовилися на місії з госпіталізації. Але надо було всю медичну допомогу, яка була потрібна, вона була надана і до цього часу надається тим, хто ще перебуває в лікарні. Всі робітники порту? Так. Скажіть, будь ласка, тиждень цього терору, чи рахуємо ми на сьогоднішній день збитки, які нанесені Росією, нашій портовій інфраструктурі, нашим терміналам, чи поки що зарано говорити про якісь підрахунки, поки цей терор триває? Підрахунки тривають, але в деяких місцях, наприклад, це було декілька днів тому в портах Великої Одеси, руйнування настільки вразили інфраструктуру, що дефектовка до цього часу триває, і не можна сказати на даному етапі, скільки це в фінансовому еквіваленті. То, що стосується цієї ночі, звичайно, проводимо також зараз, всі служби на місці працюють, вивчаємо всю ситуацію, і також неможливо зараз сказати точну цифру, але ви розумієте, що суми йдуть на мільйони. Ті збитки, які нанесені, і зерном, яке знищено, і пошкоджене технічне облаштування для забезпечення роботи порту, воно стоїть великих коштів. І ще раз повторюсь, це все йде на мільйони за попередніми даними. Пане Олеже, хочу ще запитати про наслідки для культурної спадщини. Напередодні росіяни атакували Спасо-Преображенський собор. Чи зверталися до вас вже представники ЮНЕСКО, можливо, або іноземні інвестори, які готові відбудувати цей собор? Ну і взагалі, скільки об'єктів культурної спадщини постраждало останніми днями? Стосовно працівників ЮНЕСКО, ми очікуємо їх прибуття для того, щоб дати оцінку постраждалим об'єктам. Що стосується по кількості, на сьогоднішній момент, якщо брати вчорашній день, то це близько 29 об'єктів. Ви самі знаєте, що весь центр Одеси – це і є всі пам'ятки архітектури. І стосовно вчорашньої ночі, це 29 об'єктів. Якщо брати з початку тижня, за всі ці 7 днів обстріли, то це вже доходить цифра 57 об'єктів. Що стосується міжнародних наших партнерів, вчора ми зустрічали італійську делегацію, і ми собор, в частності, їм показали, інші будівлі, які були пошкоджені, дитячі садки показали. І якщо ви вже вчора чули, було заявлено прем'єр-міністром Італії про те, що вони нам
будуть допомагати стосовно відбудови центральної частини Одеси і тих пам'ятників архітектури, які були пошкоджені. Ми не розуміємо, про які об'єми йдемо, але вже заява офіційна їх прем'єр-міністра ми вчора всі чули. Пане Олеже, і наостанок хочеться запитати про настрої одеситів. Чи не відбувається масовий виїзд людей з міста? Чи не планується якась евакуація з там припортових регіонів, районів? Розкажіть, будь ласка, про це. Одесити – крепкий, сильний народ. Всі на місцях і навіть вчора, при тому, при чому, що було близько 40 будинків пошкоджено, тільки дві сім'ї попросили відселитися, а інші переселилися десь до близьких родичів, друзів, і ніхто нікуди не збирається виїжджати. І по кордону з Молдовою ми також не бачимо якогось там відтоку населення з Одеської області. Та, дійсно, трішечки налякані, ми бачимо, що люди почали більше спускатися в бомбосховища, почали обережніше ставитися до свого життя, до себе, до свого здоров'я. І ми про це постійно їм наголошуємо, я постійно до них це звертаюся, до відповідального ставлення. Але більша частина, ну всі, я не бачу би якогось такого великого відтоку людей з Одеси, всі на місцях, всі служби працюють, і комерційні організації також працюють. Такого не наблюдаємо. Одесо, ми з вами, тримайтеся. Дякуємо, що долучилися. Пане Олеже, голова Одеської військово-обласної адміністрації Олег Кіпер був гостем марафону «Єдині новини».